7 жовтня співробітники міліції зупинили роботу двох кондитерських цехів. Виробництво нелегальне, умови антисанітарні. В даних цехах відсутні якісь правоустанавливаючі документи, повна антисанітарія, тобто умови просто ужасні. Во-первых, дуже грязно. Полы липкие, неопрятно одеты, никаких ни перчаток, ни рукавиц, нету ни халатов. Скільки та куди поставляли продукцию, з'ясувати важко, але декілька зачепок у слідства все ж є. Где сбывали продукцию, по записям у нас единственное, это где написано Света Озерка. То есть где-то на Озерке сбывали эту продукцию. Крім цього, підпільні солодощі могли потрапити на столи студентських їдалень. Проте з'ясувати щось напевне досить складно. Якби ж виробництво не зупинили, відправитися на прилавки могли б щонайменше ще 100 коробок незаконної продукції. На місці злочину міліціянтами затримано 4 особи. Двоє з них – громадяни Ірану. Жодних документів вони не мали. Паспорт знайшовся лише у такого собі Ейваса, який керував виробництвом незаконних солодощів. Завдяки відмітці у паспорті вдалося встановити, що перебуває в Україні чоловік за гостьовою візою. Адже має тут дружину та 9-місячну доньку. Проте вести будь-яку діяльність це йому права не дає. Спілкується Ейвас досить тяжко, мовою не володіє. Проте повертатися до Ірану наміру не має. Каже, в Україні з бізнесом легше, а інгредієнти усюди однакові. Слідство триває і про міру покарання говорити поки що зарано. Проте найменше, що загрожує гори кондитерам – депортація. Ольга Савченко, Віктор Базан, новини ІРТ.